Майже кожного дня у волонтерському штабі «Свалявський рух опору» формують відправки на схід та південь України. Засоби гігієни, іграшки та візочки. Цього разу допомогу від закордонних благодійників отримали мами з дітьми із Харківщини. Сьогоднішню відправку ми приготували до мирного населення в Харківську область. Там у нас є наші партнери «Добрі вчинки разом». В них є такий проект «Мама мобілі», коли вони виїжджають по Харківській області в різні куточки, де була деокупована територія, звільнені території, на важкодоступні території, і вони роздають мамам з дітками допомогу. Сьогодні ми їм відправили 3 палети допомоги. Мета благодійників – забезпечення сталої матеріальної і психологічної підтримки матерів і дітей під час війни. Ми їм приготували гігієну, засоби для прибирання оселі, приготували їм дитячу постільну білизну, дощовики, багато дитячих іграшок того, що вони тепер потребують. Приготували, відправили для них автомобільні крісла. Багато такого, що тепер нагальна є потреба у мам і діток. Збирають допомогу 4 осіб. Волонтери кажуть, наразі є потреба у збільшенні команди, адже роботи є чимало. От уже з нашими дівчатами співпрацюємо 2 роки від початку війни. Посилки почти кожен день відправляємо, палети, всякі флетбокси, коробки, ну, і багато іншого. Допомагаємо на всяких ярмарках, допомагаємо військовим в такий трудний час. До збору гуманітарної допомоги долучилися міжнародні благодійні організації. Ця допомога приїхала до нас з 2 країн. Це була Франція від Париж Одеса Медтермінал і від Сігія. Він сам австрієць, він нам часто збирає допомогу, відправляє нову країну. Ми вже тут її сортуємо, розбираємо кому що куди потрібно, складаємо з 2-3 країн в 1 допомогу, і воно прямує до кінцевого отримувача. Наприклад, якщо брати «Добрі вчинки разом», то протязі цього місяця і минулого ми, виходить, вже відправили їм 2 відправку. Минулого разу ми їм відправили лише дитячі підгузники, дитяче харчування, солодощі для діток, лише такого плана. Цього разу ми відправили більш таке одяг, речі, іграшки. Замовлення від потребуючих надходять регулярно. Волонтери ж самовіддано працюють, щоб забезпечити наших співвітчизників усім необхідним.